Усмілі наразі діє 3 дитячих будинки сімейного типу. З ними тісно співпрацює служба у справах дітей. Посадовці знають все про життя у цих родинах, опікуються ними та допомагають у вирішенні проблем. Наразі побачили, що через тривалу відсутність світла багатодітним сім'ям дуже важко. Тож просять за кошти бюджету громади придбати для них генератори. Для цього потрібно внести зміни у відповідну міську програму. Ми вносимо зміни тільки в частині забезпечення, матеріального забезпечення дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, які виховуються в наших 3 дитячих будинках сімейного типу, які функціонують на території міста. На даний час там вони потребують генераторів, і ми на цю суму просимо виділити 90 тисяч гривень, щоб придбати кожному дитячому будинку сімейного типу, оскільки на даний час там виховуються 22 дитини, але ще планується ближнім часом довлаштовувати туди дітей, що в умовах воєнного стану дуже актуально. Прошу підтримати. Я підтримав цю пропозицію, тому що дійсно, коли в будинку приватному 8-10 дітей і без освітлення, батькам дуже тяжко в цьому, тому я думаю, це не такі великі кошти з міського бюджету, але ці сім'ї потрібно підтримати на сьогодні такі тяжкі, тяжкі часи.